1 січня 2014 року Українське бюро технічної інвентаризації позбавлять основних видів діяльності. Відтоді права власності на будь-який об'єкт нерухомості реєструватиме Державна реєстраційна служба при Мін'юсті. З 1 января 2013 року реєстрація недвіжого імущества переходить в Государственну реєстраційну службу Міністерства юстиції України, в органи нотаріата. То есть нотариусы могут тоже вести государственную регистрацию. И сельским советом она тоже переходит, чтобы люди сел не ездили по инстанциям и так далее, и так далее. Зовні все видається заманливим, та цей законопроект відкладали вже тричі і досі не виконали основну вимогу до роботи реєстраційної служби. Адже первинний реєстр нерухомості наразі не впорядкований. Простіше кажучи, паперові архіви БТІ не занесені до електронної бази даних. В частности, наше бюро работает с государственным реестром с 2003 года. То есть вот у меня за спиной находится архив, которые введены в реестр всего 15, ну от силы 20% с 2003 года. Если у нас инвентарных дел вот у меня за спиной где-то порядка 100 тысяч, то где-то, может быть, 10-15 всего лишь собственников занесено в реестр. Тепер справа оформлення спадщини для пересічного українця набуде форми епопеї ходіння по інстанціям. До того ж, вартість податку на отримане у спадщину майно може зрости у кілька разів. Вот. В центре Киева БТИ по, с нашим сборником оценила квартиру 151 тысячу. Пошла вступать в наследство. Тарюс ей сказала, вы должны сделать экспертную оценку. А экспертная оценка киевской квартиры в центре города 800 тысяч, миллион гривен. Не 5% можемо посчитати, 50 тисяч виходить на сьогоднішній день, щоб жінці вступити в наслідство. За цих обставин фахівці сподіваються, що здоровий глузд все-таки переможе. І нововведення матимуть силу лише після тривалої та остаточної підготовки необхідної інформаційної бази.